Дербі є окрасою будь-якого чемпіонату. Багато хто підлаштовує свої туристичні програми, щоб поглянути не лише банальну архітектуру, а й футбольну виставу. Пересічному болівальнику добре відомі перш за все битви сусідів в топ-чемпіонатах. Наприклад, лондонські чи манчестерські дербі, римське у Італії чи мадридське у Іспанії. Але й Україні є теж чим відповісти. UAFootball розповідає про українські найзапекліші матчі між футбольними сусідами. ...1998 рік. Динамо ЦСКА. Київські армійці вважалися стабільно другими в місті навіть у найкращі свої часи. Такі ж очікування були напередодні фіналу Кубку України у 1998-му. Перший тайм дійсно склався на користь динамівців, які вели в рахунку 2-0. Але після перерви на поле проти гранда українського футболу вийшла наче інша команда. Армійці змогли скоротити відставання та мали усі шанси взагалі зрівняти рахунок. Проте фаворит відстояв перевагу не без удачі. Коли Шовковському вдалося потягнути пенальті, а згодом і Каркас зіграв за «Динамо». Перед фінальним свистком армійцям навіть вдалося забити другий гол, який лайнсмен відмінив через офсайд. 2009 рік. Карпати, ФК Львів. Більш молодшому ФК Львів вже в першій офіційній дуелі вдалося принизити Карпати. 2006-го тоді ще клуб першої ліги вибив зелено-білих із Кубку України. А з цим турніром, як відомо, в зелено-білих особливі відносини. Карпати взяли реванш, коли Львів дебютував у елітному дивізіоні в сезоні 2008-2009. Та ще й який! За тур до кінця чемпіонату Львову вистачило бодай очка у матчі із сусідами, щоб залишитися в прем'єр-лізі. Але карпатівці виграли 2-1. Відправили Львів у нижчий дивізіон, після чого історія клубу почала згасати. Втім, коли Львову вдалося відродитися, перше, про що згадали після повернення в еліту, це протистояння з Карпатами. І воно дійсно може стати прикрасою чемпіонату. 2010 рік. Динамо Оболонь. У жовтні 2010-го на посаду керманича Динамо був призначений Олег Лужний. Перший місяць його роботи за виключенням поразки Шахтареві вийшов ідеальним, але далі був жах. Розпочався він із домашньої поразки від сусідів з Оболоні. Підопічні Сергія Ковальця майстерно закрили свій штрафний майданчик від посягань Шевченка та Мілевського. Самі ж пивовари забили по голу у кожному з таймів, чим поставили гранда українського футболу на коліна. Подейкують, що саме тоді Ігор Суркіс прийняв рішення, що Динамо потрібен більш досвідчений тренер. Таким чином, до Києва вдруге приїхав Юрій Сьомін. 2010 рік. Шахтар, Металург. Сусідам Шахтаря по регіону дуже рідко вдається відібрати очки у гірників. Наприклад, за більш ніж півсотні ігор Маріуполь та Олімпік у сумі жодного разу не переграли діючого чемпіона України. Схожа ситуація свого часу була у протистоянні Шахтаря з Металургом. Це спонукало на той час тренера Динамо Йожефа Сабо дати обіцянку, що він встановить пам'ятник донецькому клубу, якщо той не програє гірникам. Нагода випала після півфіналу Кубка 2009-2010 років. Команда Ніколая Костова, за яку все ще виступав Генріх Мхітарян, перемогла 2-1 завдяки голам Мгуні та Дімітрова. За два роки ці ж суперники зійшлися тепер у вирішальному матчі Кубка. Металурги билися до останнього та змогли перевести гру в овертайм, але там клас Шахтаря взяв гору. До речі, пам'ятник Сабо так і не поставив. Кажуть, що Металург відмовився від нього і порадив київському функціонеру ці гроші відправити на благодійність. 2013 рік. Дніпро-Кривбас. Із чотирьох попередніх прикладів можна зрозуміти, що клубам так званим «молодшим братам» рідко коли вдається створити конкуренцію заможнім сусідам. Схожа ситуація була майже весь час і у Дніпропетровській області. Є Дніпро, і лише на других ролях – Кривбас. Але іноді і криворізцям вдавалося бути непоступливими. Найбільш показовий випадок стався у сезон, після якого Кривбас припинив існування. Тоді Дніпро вів активну боротьбу з Металістом та Динамо за Лігу чемпіонів. У першому колі криворізці сенсаційно відстояли нульову нічию на своєму полі. Але це були квіточки. На Дніпро-арені господарі вели до перерви в рахунку, та у другій половині Кривбас забив двічі і завдав дніпрянам першої в тому сезоні домашньої поразки. Після цього фіаско Дніпро втратив другий рядок і скотився на четверте місце. Там він і залишився до кінця того сезону. Класичне.
Майже у кожній країні є протистояння, які формально не можна назвати дербі. Одначе їх футбольне суспільство очікує навіть більше, аніж битви за місто. Мова про матчі найсильніших команд країн. Назва у них однакова із особливостями мови у кожній державі. «Ель Класіко» між Барселоною та «Реалом» у Іспанії. «Дер Класікер» у Нідерландах, «Ле Класік» у Франції. Не уминув цей тренд і Україну, де битву вічно головних претендентів на чемпіонство «Динамо» та «Шахтаря» також прийнято вважати всеукраїнським футбольним дербі або просто класичним. Напевно, це єдине протистояння в Україні, де майже щоразу можна очікувати заруби на полі до останніх секунд доданого часу, а бійки та вилучення є звичним явищем. Серйозне суперництво почалося формуватися вже у новому тисячолітті. Не вистачить жодного випуску, щоб розповісти про усі його деталі. У деяких іграх арбітри вилучали по 5 гравців, бували матчі лише з автоголами. Зустрічалися вони і у півфіналі Кубку УЄФА 2009-го, коли перемогу здобув «Шахтар» у парі, а згодом і у турнірі. Цікаво, чи змогло б тоді «Динамо» повторити успіх гірників, якби пройшло до фіналу Єврокубка? Чи є для вас чимось особливе матч і дербі? Розкажіть нам у коментарях про найпам'ятніший для вас матч між сусідами та не забудьте підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок.